Дорога державного значення Київ-Коваль-Ягодин. Нині реконструкція вийшла на фінішну пряму, але останні 10 кілометрів на кордоні Рівненської та Житомирської областей стануть найважчими. Якщо трасу перекриють для ремонту, наслідки будуть непередбачуваними. 5 північних районів Рівненської області, місто Кузнецовськ і місто Сарни, відрізані практично цією дорогою від промислових зон України. Ремонтники, які працюють з боку Житомира, розповідають, дорогу закриють щойно, з'явиться відповідна техніка. А вантажівкам пропонують об'їзд іншою, ось цією. Її ширина до 5 метрів. І навіть легковики тут ледве розминаються. Зберегти ж товар цілим майже нереально. Там же ж легкові ці літають. Особливо поляки, фурами цими. Там же чуть-чуть прозівали, може оказатися за обочиною. Та це я не знаю, ніхто туди їздити не буде. Я лично не поїду, у мене своя машина, я не збираюсь бити по тим кочкам. Якщо дорогу таки закриють, щодня Рокитнівський склозавод втрачатиме понад 1 мільйон гривень. Порахувало його керівництво. 200-кілометровий об'їзд через Рівне потягне зростання вартості продукції, а слідом і втрату клієнтів. Це для людей, яких сьогодні працює біля 1000 чоловік на заводі, це втрата робочих місць. Це практично «Укравтодор» гробить промисловість північних районів 5 Рівненської області і промислових підприємств. Це 300 мільйонів товарної продукції тільки одного склозаводу, це біля 30 мільйонів податків. Рятувати підприємство взялися депутати Рівненської облради. Вони звернулися до прем'єр-міністра України з проханням змінити проєкт реконструкції дороги, ремонтувати її, не перекриваючи руху транспорту. Є відповідне доручення першого віце-прем'єра. Служби автомобільних доріг шукаються пропозиції, які би дозволили провести ремонт автомобільної дороги Київ-Чоп на ділянці від Рівненської області до Олеська. Таким чином, щоб рух все-таки не закривати. Наше підприємство знаходиться не в досить сприятливому географічному становищі, то є у віддаленому районі. Ми знаходимося за 300 кілометрів від Києва, і якби дорога для нас зараз це одне з найосновних – добра дорога. Головна надія і чиновників, і працівників підприємства на столичне керівництво. Якщо ж там таки не дозволять проїзду під час ремонту, то 4-те підприємство України за виробництвом склопродукції Рокитнівський склозавод стане збитковим. Люди втратять роботу, а держава надходження до бюджету. Ігор Шумик, Володимир Захаров, новини Рівного.